І далі до нашого ефіру долучається Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії та соціальних досліджень, доктор економічних наук. Вітаю вас, пане Олександре. Добрий день. Пане Олександре, перш ніж поставити вам перше запитання, наведу кілька цифр. От станом на 1 січня цього року в Україні проживало 34,5 мільйони громадян, натомість на кінець серпня менше 28 мільйонів. Про це йдеться в пояснювальній записці до проєкту держбюджету на наступний рік. Тобто за півроку Великої війни чисельність тих, хто живе і працює в Україні, зменшилася майже на 7 мільйонів. Причини різні. Хтось виїхав за кордон, хтось в окупації. От виходячи з цього, які ризики створює таке стрімке скорочення населення для нашої економіки, для майбутнього нашого загалом? Чи страшні ці цифри? Ну, я б спочатку хотів зауважити, що ті цифри, які йдуть для бюджету, це по контрольованій території. Тобто цифра, яка була наведена на початок року, це без урахування окупованих територій. Це без Криму і без ОРДЛО, так сказати. Що стосується скорочення, воно дійсно дуже велике, і воно вплине на всі сфери нашого життя. Ми відчуваємо це і в економіці, в суспільному житті. Це таке стрімке скорочення, воно свідчить про те, що в Україні дуже критична демографічна ситуація. Вона і так не була доброю, скажімо так. Вона і так мала тенденції до стрімкого скорочення чисельності населення. Але війна просто прискорила і загострила всі ці процеси. І для того, щоб відновити демографічний потенціал, це, я не знаю, років 20-30, можливо 50 буде потрібно Україні. А місце України у світі визначається не тільки економічним розвитком, але й чисельністю населення. Тобто ми втрачаємо чисельність, і ми будемо втрачати і свій вплив, який ми маємо принаймні в Східній Європі. Це небезпечна тенденція. І враховуючи те, що просто люди з різних не можуть працювати, це дуже сильно зараз впливає на наше економічне становище, якщо навіть не брати ті руйнування, які є. Просто з економіки країни вийшло не 7, можливо, 5 мільйонів людей. Ну, це дуже багато, дуже багато. Угу. Це такого, мені здається, в сучасній історії в світі немає. Як гадаєте, от після цієї хвилі евакуації за кордон, якого зараз віку населення в Україні переважає? Працездатні люди чи пенсіонери? І який це вплив, оце співвідношення має на наше життя? Річ у тім, що тут треба дивитись співвідношення за статтю, тому що ми знаємо, що є обмеження на виїзд чоловіків. Тому що стосується чоловіків, то, скоріш за все, пропорції більш-менш залишились стабільними, як і були. Що стосується жінок, більшість жінок, які виїхали, це середня вікова група і молодша вікова група, у кого є діти. В основному жінки рятували дітей. Що стосується людей пенсійного віку, то їх більше залишилося в країні. І в багатьох, навіть у ваших репортажах, пенсіонери кажуть, що я нікуди не поїду, це мій будинок, хай навіть сюди прилітає, але я тут залишусь. Тому вимивається в основному це молодше і середній віковий групи. А як нам після війни повертати цих біженців додому? Адже є вірогідність, що люди за час війни почнуть за кордоном нове життя, працевлаштуються і їхати назад просто не захочуть. Яким людським ресурсом тоді відбудовувати нам країну? Ну, по-перше, повернуться люди чи ні, залежить від багатьох чинників. Це, перш за все, тривалість війни. Ви праві, що якщо люди там звикнуть, облаштуються, знайдуть роботу, то частина з них не захоче повертати. Хоча, в принципі, зараз важко сказати, яка частина людей все ж таки налаштована повернутись. Люди, які раніше уявляли, що там за кордоном життя дуже краще, ніж у нас, зараз переконуються, що деякі моменти в нашій країні працюють і працювали краще. Що стосується відновлення економіки, її тоді треба буде відновлювати під ту чисельність населення, яка є. І вже орієнтуватись, всі плани розробляти під прогнозовану чи очікувану чисельність населення після війни.
Тобто це просто треба буде реагувати по факту, хоча заходи для повернення людей, для підвищення народжуваності і підвищення смертності треба буде вживати, але це треба робити і незалежно, є війна чи немає війни. А що думаєте з приводу трудових мігрантів у нашій країні? Чи реально буде залучити іноземців до відбудови нашої країни після війни? Іноземців, ну, я думаю, що навряд чи. Іноземці, які приїздили в Україну, вони і так розглядали Україну як транзитну країну, щоб потрапити потім в Західну Європу. Що стосується рівня заробітної плати, то навряд чи європейців вона зацікавить. Тому кордони з Росією будуть перекриті, я так вважаю, і закриті. Тому просто нелегальний в'їзд чи в'їзд заробітчан вже не наших, а до нас, буде дуже обмежений. Плюс це буде залежати від того, як, звідки будуть йти гроші і на яких умовах вони будуть надаватись. Ми розуміємо, що, наприклад, та військова допомога, яка зараз надається, це не ті гроші, які падають на бюджет. Це просто країни роблять замовлення своїм підприємством, складають свою економіку, а ми отримуємо на цю суму гроші. Так саме буде і відновлення, що ті країни, які будуть нам допомагати, вони будуть виставляти умови, що ми хочемо певні, скоріше, замовлення зробити там і там, і, можливо, будуть якісь домовленості щодо персоналу, який буде працювати. Я не знаю, я не прогнозую, що до нас приїде дуже багато людей відновлювати Україну. А на вашу думку, які програми після війни має запустити уряд, щоб стимулювати народжуваність? Ми і до війни знаємо, що статистика була невтішною. Україна, за даними ООН, займала 180-те місце у світі за кількістю дітей на одну жінку. От, можливо, досвід якихось країн можна запозичити? Ну, в цілому ситуація з народжуваністю у нас критична. Для того, щоб не відбувалося скорочення чисельності населення та рахунок природного чинника, треба, щоб в середньому 100 жінок народжували 220 дітей. У нас зараз 100 жінок народжують 110 дітей. Тобто це вдвічі менше, ніж потрібно. Крім того, співвідношення між смертністю і народжуваністю теж у нас дуже погане. У нас в минулому році на 100 народжень було 262 померлих. І дійсно треба вирішувати питання щодо скорочення чисельності населення за рахунок народжуваності. В принципі, як свідчить досвід різних країн, якісь виплати, вони стимулюють народжуваність на декілька років. А потім люди якби звикають і треба знову стимулювати. У нас є допомога при народженні дитини. Але це не слід розглядати як стимулювання народжуваності, а це просто як економічна допомога. Її треба надавати. Тому що народжуваність дитини, за оцінками нашого інституту, вона підвищує ймовірність те, що родина перетне межу бідності. Що стосується просто підвищення народжуваності, це, як свідчили довоєнні обстеження населення, люди кажуть, як основна причина – це економічна. Це низька заробітна плата, проблеми з житлом і соціальна інфраструктура. Тобто рішення уряду повинні бути спрямовані саме на економічно розвиток країни, на створення певних умов, загальних умов в країні. І потім вже підтримка, і особливо підтримка сімей при народженні другої, третьої дитини. І причому ця підтримка певним чином повинна йти не тільки там 3 чи 6 років, а то набуття дитиною віку там. Ну, ми зрозуміли, що це пов'язано із розвитком економічним країною загалом. На жаль, я змушений перервати нашу бесіду, бо у нас дуже обмежений час. Я вам дякую, пане Олександре, за те, що поговорили з нами. Це був Олександр Гладун, заступник директора Інституту демографії та соціальних досліджень імені Птухи, доктор економічних наук.